чужий я йому. Чужий. Зовсім чужий. Не вірте в це, шановний Кішварці. Він все ж таки чоловік, і з чоловіком йому буде краще. До того ж, він продовжувач вашого роду. Ще й ми радий вечір болився, що була кутя з медом. Не хочеться мені до церкви ходити. Не можна так казати сину, бо то грішка. Хіба попрохати у його гарненько? Може дасть? Щовечора я брав Данте. Щовечора намагався зробити хоч крок далі. Я читав один-два вірші, аж поки знову не відволікався через безперервне дзищання розмови моєї родини. Тобі слід пошукати в замковій бібліотеці. Там знайдеш усі книги, які шукаєш. Так, дякую. Заберу Джованні до міста. Працюватиме офіціантом або допомагатиме в майстерні. Але я хочу вчитися.